Посилена броня і відповідність стандартам НАТО. На виставці сучасного озброєння у Києві презентували вітчизняну новинку – БТР «Отаман-3». Розробники бронемашини подбали про надійність захисту екіпажу. Докладніше про новий БТР і що ще показали на виставці «Зброя і безпека» розкаже Олександр Панченко. Чи не головна родзинка виставки ось цей бронетранспортер «Отаман-3». Такого нема ні в країни-агресорки, ні в багатьох інших країн. Наразі відбувається перший етап випробувань на підприємстві. Після усіх випробувань бронетранспортер запропонують Збройним силам України і морській піхоті. Главное, я сказал бы, великолепно ходовая, подчеркиваю, важный вопрос, офицерам говорю, не всегда понимают, которая позволяет нам повысить защищенность машины и вооружение машины. Потому что при всем уважении к БТРам, которые вот вы будете видеть других здесь на выставке, у них ресурс исчерпан. Вот они свои 20 тонн везут, все. Эта машина трехосная, 27 тонн. Двигун конструктори розташували спереду, а екіпаж десантуватиметься з заднього відсіку. Новому «Отаманові» не загрожують ні кулі, ні міни. Техніка відповідає усім стандартам Північно-Атлантичного альянсу. Головна перевага цієї машини – повна безпека. Перебуваючи у цьому шоломі, боєць бачить все, що відбувається ззовні, на 360 градусів. І ось ця система відеокамер, які стоять вокруг, і не тільки шоломофон, там, якщо подивитися на місці водія, там достатньо широка панорама, яка дозволяє правильно оцінити, що робиться поблизу, як сусід зліва, справа виконує задачу, особливо в умовах наступу чи інших бойових дій. Серед відвідувачів виставки представники силових відомств і народні обранці. Член Комітету оборони та національної безпеки Давид Арахамія каже, у парламенті вже активно працюють, щоб пришвидшити шлях на передову для новітніх розробок вітчизняних виробників. Є, до речі, більш такий менш прискорений режим, він називається внутрішні військові випробування, а потім воно займає набагато менше часу. А потім, коли поставити на озброєння, зараз займає 1,5-2 роки, хочемо скоротити це вдвічі. А ось вітчизняні літаки з турбореактивними двигунами Ан-178 вже встигли пройти державні випробування. 13 крилатих машин Міністерство внутрішніх справ замовило в державного підприємства «Антонов». Контракт вже назвали історичним. Зараз маємо всього один екземпляр такий, так, льотний, але хочемо мати у себе на експлуатації. 9 літаків буде для нужд служби надзвичайних ситуацій, 4 літака для Національної гвардії України. І після того, як перші літаки будуть у нас, Антонов зможе поставляти ці літаки по всьому світу. Участь у виставці «Зброя та безпека» беруть понад 400 компаній із 16 країн світу. 135 зразків оборонного озброєння презентував «Укроборонпром». З них 6 – це нові розробки. Олександр Панченко, Павло Олійник, Заман, АТР.